28 вересня у Перетині вперше відбувся дитячий футбольний фестиваль «Відкриті уроки футболу». Це соціальний проєкт, що прийшов з ініціативи Федерації футболу України, голови районного осередку Федерації футболу Сергія Плетіня та голови Перетинської райдержадміністрації Олега Кучі. Друзі, в нашому районі футбол – це дуже гарний вид спорту, дуже активний вид спорту. Футбол, ми всі знаємо, об'єднує. В нашому районі футболом займається понад 300 дорослих, а також діток. Всіх вітаю зі святом, гарного всім настрою і хай всім щастить! На початку свята підняли прапор України. Зробили це Дмитро Аранчій, син загиблого учасника АТО, Євген Кішенчук, син воїна, та Олександр Скрябін, хлопчик з внутрішньопереміщеної родини. На фестиваль приїхав представник Федерації футболу Полтавщини Віктор Пожичевський. Ну, свято, як сказати свято? Таке свято повинно бути не тільки один раз в рік для вас, а це для вас якби перше свято уроку футболу. Хотілося б, щоб дійсно, правильно сказав Олег Євгенійович, щоб вони були в кожній школі і як можна не один раз в місяць навіть, а і частіше. Тому що ви молоді, красиві, сьогодні ми бачимо діти перед нами, які стоять. Це наше майбутнє. Привітали юних футболістів голова районної ради Сергій Пазюк та голова міської ради Олексій Рябоконь. Саме найголовніше, діточки, я хотів звернутися до вас, тому що от займайтеся спортом, займайтеся футболом, займайтеся любими видами, щоб досить уже там сидіти за тими комп'ютерами, досить там займатися чимсь іншим. Ідіть з вулиць на спорти, у спортивні зали, на такі спортивні майданчики. Ми, дорослі, будемо прикладати всіх зусиль, щоб, в принципі, здоровий спосіб життя став запорукою не тільки розвитку вас, а запорукою здорової нації. Свято футболу у нас тут відбувається майже кожен тиждень, бо грає наша команда на першість області. Ми вшановуємо своїх ветеранів, які 30 років тому завоювали Кубок Полтавщини. І ми шануємо, пам'ятаємо ту команду, яка представляла наш славетне місто на чемпіонаті України. Зараз, насправді, і цей стадіон він завжди повний. Єдине, треба відвідувати ці заходи, дивитися на наші, підтримувати наші команди і ветеранів, і тих, хто на сьогодні діючі футболісти, і наших молодих юнаків, юнацьку команду, яка також бореться за почесні місця на першості. А майданчики, цей майданчик виведений зараз в ремонт, він буде відновлений практично до нуля, з новини на потязі місяця. Ну і поряд з нами будується новий майданчик, футбольне поле для нашої спортивної школи, для ліцея. Так що буде чим займатися, буде де займатися футболом, було б бажання і настрої. 192 дитини взяли участь у фестивалі футболу. Для розігріву потанцювали з колективом «Флеш», а потім розійшлися по 12 секторах. У кожному працював волонтер – учитель фізкультури, тренер, психолог або навіть поліцейський. Завдання у секторах відрізнялися, але всі були цікавими та рухливими. Естафети змінювали одна одну, робота в кожному секторі тривала всього 5 хвилин. А тоді вервечкою, як слоненята, футболісти переходили в інший. Багато розвиваючих вправ сьогодні ми побачили на стадіоні. В одному з секторів працювали психологи, які допомагали дітям зорієнтуватися та адаптуватися у команді. Останній сектор, де працювала національна поліція, до футболу мав непрямий стосунок та все ж дав можливість відпочити від тренувань та освоїти нові знання та навички. Олег Куча вручив м'ячі дитячо-юнацькій спортивній школі секції футболу і привітав усіх футболістів району. Пообіцяв, що подібні відкриті уроки футболу обов'язково відбудуться ще раз восени, а потім будуть відбуватися постійно у місті та районі. Будемо продовжувати? Молодці! Давайте щиро подякуємо Федерації футболу нашого району Сергію Миколаївичу Плетіню, нашим волонтерам, поліції, психологам наші, де психологи наші? Всім, хто долучився до гарного заходу, а саме фестивалю відкритих уроків футболу.